дякую вам за корону. Я не можу... Який у вас нікнейм, той, хто мені корону надіслав? Там якось Q, далі я не змогла прочитати. Розкажи історію. Можу вам розказати, як сьогодні до нас прийшла жінка, яка пробувала нас якось нам морально допомогти. О, там чи цікаво. Дякую вам за finger heart. Статова. Пирипи. Мої вітання. Підписуйтесь, ласка, на мій TikTok. Якщо ви ще на мене не підписані, добиваємо мені більшу аудиторію. Я хочу вас збільшувати. Я взагалі хочу вже 300 мати тисяч підписників. Я вже готова святкувати 300. 200 було мало мені щось вже. От я вже відчуваю, що мені мало 200. Давайте напишіть мені, яка на концерт якого гурту ви б хотіли, гурту або якого виконавця ви хотіли б піти. От напиши мені прямо зараз. Давай. Я, наприклад, колись дуже сильно хотіла піти на Жаданий собака. Мацев. Блін, найбільше мені подобається Мацевко. Я якщо б Мацевко, блін, якщо б я зняла з Мацевком свій тік-ток, ви уявляєте, як би я хайпанула на Мацевку? І, бляха, це ж просто. За мене би було як в Мацевка, 100 дзвінків на день. Я би чесно пішла до Мацевка на концерт чи ще щось. І потім би з ним зняла відео, і я би, можливо, у мене тік-ток залетів би. Я така, хах, популярність. Я би була на рівні з Мацевком. Угу. The Weeknd. Дякую вам за оцей от букет. І я ходила, от кажу, хотіла на Måneskin завжди піти. Бумбокс. О, на рахунок бумбоксу. Я завтра, можливо, піду на After Party бумбокс. А After Party це ще крутіше, мені здається. Тому що я бачила After Party з Måneskin. Ти, типу, дуже близько до артиста. І це класно, бо на концерті ти далеко. Тому я думаю, що завтра, якщо я піду все ж таки на бумбокс, after party, я зніму вам відео і запощу. І той, хто фанат бумбокса, подивитись, як там все і що там до чого. Скоро навіть Дорофеєва має бути в Чикаго. Не думаю, що я піду на її концерт, але просто кажу. Різне буває в житті. Дякую вам за телескоп. Яка у мене година? Хочу автограф від бумбокс. Я теж щось прийду. Я зроблю. Якщо в мене... Ой, дякую вам за корону. Якщо в мене буде можливість, я обов'язково щось попробую сфоткатись або зняти якесь відео з бумбоксом. Це було б класно. Тому, якщо ти хочеш побачити, якщо ти фанат бумбоксу, якщо ти хочеш побачити, там, як відбувається after party з бумбоксом, іди підписуйся на мій інстаграм, бо завтра, якщо я піду, я буду багато вам постити і показувати вам з того after party. Тому йди і підписуйся. Мій інстаграм, є ссилка на інстаграм у мене в профілі, або просто нікнейм в інстаграмі, такий як тут. Логічно. Все таке саме. Дякую вам за лоліпоп! Де Дерек? Дерек. Дома. Дерека візьмеш з собою? Ні, мама йому не дозволить. Ви забули, що Дерека мама вирішує, що він робить? Ні, ну я розумію, що... І чесно, мені його шкода. І я розумію його. І маму розуміє його, чого вона так діє. Тому там все окей. Просто треба писати якісь, я думаю, більш хороші коментарі, і якось воно буде краще. Оля, бля, поко еспаньоль. Абля еспаньоль, сі-сі, оля-амиго, абля еспаньоль, а що там ще є на іспанській, сі-сі, комостас, нада, чи ната, я не знаю. Я спілкую, чесно, я сьогодні грала з мексиканцями і з одним еквадорцем, а я грала в карти грала, в дурака.
І вони ніхто з них не знав, як грати це. Ми пробували їм пояснити, Боже, як це було, Господи, це так смішно. Вони такі, я ж не знаю їм, як пояснити, наприклад, переклади їм відбій. Наприклад, хтось побив карту, як, от мені важко, як перекласти слово відбій англійською? Як перекласти? Я не знаю. Тому, так. Да. Але ми сміялися, потім, коли був відбій, вони такі, відбій! Або, як вони казали, валет! Ну, це було прикольно. Тому з іноземцями ми так сміялися, це просто. Покажи їм українською, просто скажи їм українською. Та я так і казала, кажу, я не знаю, як це перекласти, буде українською. Коротше, валет, відбій. А він такий, стоїть, дивиться на ці карти, такий, думаю, що це? Що це таке? Тому це було весело. Так, і я вже Ірина, так спати хочу. Я сьогодні, типу, виспалася. І ніби все було окей, але щось я не дуже вже і виспалася. Чи буде Ернесто відео? Ернесто, я думаю, що не буде. Стоїть мені їхати вчитися в Америку після 9 класу? Звичайно. Слухайте, 9 клас, тільки початок. Люди, ой, дякую, Дениса, сердечко. Я хочу вам сказати, що люди у 18, у 19 років, хтось у 20, ні, окей, в 19 років хтось може навіть тільки піти в школу американську для того, щоб підтягнути англійську. Тому не переживайте, що до цього це все окей. Таке роблять. Ні, здається, тільки 18. В 19 ні. 18 років йдуть в школу. Щоб підтягнути англійську. Тому, типу, тут нічого поганого нема. Хочу навчитися грати на якомусь інструменті. Скільки ти важиш? 54, напевно. Або 53. Давайте скажемо 53. Ну, давайте. В 7 класі вчила в американській школі. Це було найкраще, може бути. Я дуже хочу туди знову. Дивіться, я вам скажу, що в американській школі дуже класно. Типу, там цікаво. Мені подобається найбільше, наприклад, мені подобається в американській школі те, що я багато вчу нового. Дякую, Олег, за морозиво. Я багато вчу, я дійсно... От такі предмети, якщо я там щось в Україні не добре вивчила, я тут підтягнула це. Мені це подобається. Тому я скажу, що там прикольно в школі, так. Весело в плані вчителів.